З моменту повного перекриття нового мосту тисячі людей змушені переходити його пішки. Та переправа закрита не для всіх видів транспорту. Її можна перетнути на двох колесах. Тому поряд з мостом з'явився пункт оренди самокатів та велосипедів. Він безкоштовний, наголошують ініціатори, тож скористатися ним може будь-хто охочий. Берут часто, но вот на данный момент не совсем часто. Почему? Потому что основной поток оттуда идет, с того берега. А почему установили? Ну, инициатива личная, так сказать. Думали, не зайдет, зашло. Людям нравится. Такий спосіб переправи через міст прийшовся до душі містянам. Кажуть, все краще, аніж іти пішки чи стояти в заторах на інших мостах. До того ж, зазначають, на велосипедах ще й швидше виходить. Ви знаєте, особливо після того, як у кого які бувають будні, якщо вечором погуляли, то утром так плохо йти. Тому краще проїхатися, як говориться, краще плохо поїхати, ніж добре йти пішком. Ну, цікаво було. Як краще? Іспитання проводив. Отлично, супер, всім рекомендую. Їхати краще, ніж йти. Ну і ще просто одна із причин, якщо їхати в об'їзд, ну, потрібно попасти в центр, то це в два рази довше, ніж проїхатися тут. Вообще бомбовая вещь, просто мне очень понравилось. Ну, я вообще опоздывал на работу, но так решил, что будет быстрее. Вообще кайф, вообще супер, я очень рад, честно говоря, очень. Сколько времени заняло? Буквально 5 минут, я втопил там сразу. Електротранспорт можуть взяти всі бажаючі. Треба лише показати паспорт і можна їхати. Працює пункт з велосипедами вранці та ввечері в години пік. Скористатись ними можна з 8 до 11 ранку та з 6 до 7 вечора. Катерина Нічик, Дар'я Ланевич, Open News, телеканал «Відкритий».